Роботи з відновлення автошляху Т-0712 Перечин-Свалява активно тривають. Про це інформує голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Зараз у селі Павлово ремонтують дорожнє покриття, зокрема, влаштовують вирівнюючий шар асфальтобетону. Попереду укладання щебенемо-мастичного асфальтобетону, нанесення розмітки, облаштування узбіч та з'їздів. За словами очільника області, у населених пунктах Оленьово, Свалявка та Плоске відновлюють аварійні мости. Уздовж річки Ростока встановлюють підпірні стінки для захисту автошляху від розмивів та зсувів ґрунтів. На інших ділянках цього маршруту дорожники продовжують виконувати усі заплановані роботи у межах поточного середнього ремонту. Завдяки реалізації президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» уже невдовзі жителі та гості краю зможуть їздити у робочі поїздки та подорожувати із комфортною дорогою, що відповідає усім європейським стандартам, підкреслив Анатолій Полосков.